Про книговидавництво та попит на книги під час війни говоримо сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Андрій Криштальський, письменник, видавець, директор видавництва «Терен». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що хочу запитати, власне, як працює ваше видавництво нині? Ви знаєте, я не знаю, чи це в повній мірі можна назвати працею, тому що після першого дня війни, коли ми всі здригнулися від вибухів, це був шок, який тривав десь тижнів три. Ми взагалі не працювали, і навіть половина працівників роз'їхалося по селах. От. І ми тільки зараз, щойно, починаємо потихеньку відновлювати нашу роботу. Ну, це пов'язано з багатьма факторами, не тільки те, що почалися воєнні дії, але й те, що зараз авторам, ну, можна сказати, не зовсім до видавничих проєктів. Люди думають взагалі, як вижити в цьому світі під час цієї такої страшної війни. Тільки зараз дехто з авторів почав приходити трохи до тями, так само, як і ми, зрештою, як і всі наші люди. І ми потихеньку починаємо включатися, ми вже потрохи працюємо над книжками, і надіємося, що в найближчі тижні ми вже вийдемо на стабільний такий рівень, ну, довоєнний, скажімо так. Зараз проєкти нові чи ті, які ще розпочинали перед війною? Бачите, видавництво це такий творчий процес, і він доволі затяжний. Буває так, що ми одну книжку робимо рік. От як ось нещодавно вийшла книжка наших істориків Анатолія Шваба і Галини Меленчук про довоєнний Луцьк. Ми її готували, мабуть, рік. Але це складна робота, і ну, то така видавнича специфіка. Не можна видавати як-небудь. Треба робити добре, а щоб зробити добре, то треба попрацювати. Тому в нас є проєкти такі, що тягнуться ще з довоєнних часів. Вже маємо кілька нових, які вже надійшли під час війни. Все-таки люди отямилися. От, і, ну, і є такі, що буквально напередодні. Тобто воно все в процесі. Ми ще поки що свою друкарню не запустили, ну, на повну потужність. Поки що готуємо тільки самі книги, як то кажуть, до друкарського підготовку готуємо. Бо ще невідомо, як промисловість відреагує на це все. Папір, фарба. У нас постачальники були зв'язані з Одеським портом. От, папір, картон, фарба, різні витратні матеріали для нашого видавництва і для друкарні. Це все дуже зв'язано з загальним станом нашої економіки. І тому ми ще не знаємо, як будуть постачатися матеріали, коли Одеський порт заблокований, наприклад. Ну, але наскільки я розумію, то станом на сьогодні ви ще оперуєте тими матеріалами, які були на складах, так би мовити, так, правильно? Звичайно, звичайно. У нас є певні запаси, і ми наразі, ну, на місяць забезпечені. А далі, як Бог дасть, будемо дивитися, будемо шукати. Можливо, за цей час вдасться розблокувати певні логістичні. То, зрештою, не тільки наша проблема. Це всі поліграфісти, я думаю, в нас в області це все відчувають. Тож не секрет, ну, наприклад, ми менше користуємося газетним папером, а не секрет, що певні підприємства в нас користувалися дешевим російським папером, який, ясна справа, вже більше не буде до нас постачатися, я думаю, найближчими. Тобто книги на цьому папері друкували, газети, правильно? Переважно, газети. От, книги друкуються на інших сортах паперу, але вони, наприклад, постачалися, багато з них з Кореї, через порти. Тепер треба буде переорієнтовуватися на Європу. Але це не зовсім справа нашого видавництва. Ми маленька, як то кажуть, установа. У мене є крупне підприємство, яке передруковує величезні об'єми паперу. Я думаю, ми якось викрутимося в цій ситуації. Будемо шукати на теми, ну, і вже маємо досвід. І, знаєте, ми вчора говорили з економістом, він казав, що думали, що в Європі буде дорожче, а коли почали з'ясовувати, то якщо відкинути якісь там корупційну складову, логістичні нюанси, то вийшло так, що деякі товари вийшло з Європи постачати дешевше. Можливо, і з матеріалами для книг вийде так само, і навпаки буде вигідніше, аніж з Кореї і іншими шляхами. Ну, може бути. Я, наприклад, останніми днями взагалі обдумую ситуацію. Ну, дивіться. В нас, в нашого видавництва така проблема.
Половину, приблизно половину видавничого портфеля нашого, якщо не більше, це замовлення з окупованих територій. Це Маріуполь трошечки, це Бердянськ, ну Одеса, правда, не окупована, це Чернігівщина, це Харківщина, як не дивно, там є такі величезні, грандіозні видавництва, але в нас було повно замовлень з Харківщини. От, мене самого це дивувало, бо Східна Україна, яка тільки почала писати українською мовою, і до нас посипалися навіть від моряків, книги від моряків, які плавали в Арктиці, вони перейшли на українську мову. Ще це все недосконало в них. От, але ми намагалися якось їх підтримати, щоб вони все-таки заговорили українською, щоб вони почали вірші писати українською. Це для нас було дуже важливо. І зараз всі ці замовники і всі ці люди, які вже навколо нашого видавництва згуртувалася певна така ціла авторська така аудиторія, один другому передавали, що це в Луцьку можна видати книжку. Тепер вони навіть невідомо, де вони, чи вони серед біженців, чи вони під окупацією, чи де. Ну, бачите, з іншого боку, Харків розбомбили. Я не знаю, як там наші колеги, ну такі, наприклад, як книжковий клуб сімейного дозвілля, як там інші кажуть, видавництва. Кажуть, що частково вони свої склади перевезли на Західну Україну тих книг, наприклад, так само, як Якабу, які мали там склади, чи Віват частково, але частково там є такі, які і не знищили, то, на щастя, то дуже добре. Ну, бачите, я сам як автор видавався в КСД, от, то мені воно якось ближче, як то кажуть, до самого мене. Я думаю, як же вони там. Все-таки там залишились люди, які я з ними спілкувався, редактори, які видали моїх дві книжки там в цьому видавництві. Хоча я і в себе видаю, але ну, я скористався з тим, що в них мережа велика для поширення. Чого не скажеш про наше видавництво. От, тепер я не знаю, як вони будуть працювати, а наші маленькі видавництва. Ну, мусять якось воскреснути, як то кажуть. Ви кажете все-таки, що з'явилися нові проєкти. Розкажіть детальніше про них, якщо можна, звісно. Ну, є кілька дитячих книжок. У нас є автори зі Львова. От, є книги, які навіть одна книжка воєнна. Я ще поки що авторів не буду називати. Воєнна, довоєнна. Тобто, мається на увазі операція АТО. Ми вже її перевидаємо. Є, до речі, от, про що я можу сказати, це дуже хороший письменницький альманах, наш луцький, який буквально нам не хватило одного дня, щоб ми його видали. Тому що в той день, як ми вже мали робити політурні роботи, якраз вибухла війна. Це альманах так званої, чи, ну може так званої, це не зовсім коректно. У нас є в Луцьку група 56 в середовищі спілки письменників України. Вона ще не зазвучала на повну силу, а оцей альманах мав бути такою заявкою від них. Це 5 авторів, які народили, яким на момент створення групи було 56 років, ну, кожному. От. І 5 авторів – це Віктор Вербич, журналіст, письменник, це Володимир Місюра, зауч одного з наших ПТУ, чудовий письменник, це Петро Коробчук, всім нам відомий літературний критик і письменник, Сергій Назарович Цюриць, який працює в газеті «Волинські новини», і Юрій Зелюк, також волинянин, письменник, журналіст, він довший час перебував за межами Волині, тільки щойно кілька років, як повернувся сюди. І от вони заснували таку групу, і цей їхній альманах, називається «Квінтет», він, ну, буквально він готовий, ну, нам треба 3-4 дні, щоб його доробити. От, біда тільки, що не всі тут, ну, скажімо, мені здається, Зелюк за межами, певно, він виїхав за кордон, а всі інші тут, то вже треба його почекати. Щоб і це тоді буде заявка, книгу. Це буде, до речі, привід для преси, бо це цікаво, у нас в Україні таких об'єднань мало, і сам альманах дуже непоганий вдався, я би так сказав. В принципі, якщо говорити про книжковий ринок сьогодні, люди менше купують книжок, в першу чергу через війну, чи все-таки ні, на ваш погляд?
Як вам сказати, люди взагалі менше книжок купують, що мене дуже лякає. От. Але є сталий контингент людей, яких від книжки не відіб'єш. В нас просто немає доброї пропаганди читання з маличку. От. І тут теж все впирається, розумієте? Діти, в яких батьки не читають, вони також не будуть читати. Це аксіома, на жаль. Ну, в рідкісних випадках. В рідкісних випадках. От, коли батьки показують приклад читання, тоді і діти читають. Тепер так подивимося. Під час війни попит на книжку не зник. Зникли просто гроші в людей. От, не зник попит, бо через наш сайт все-таки купляють наші книжки навіть зараз, що нам дуже-дуже допомагає. От, бо в нас є свій інтернет-магазин малесенький, от, від нашого видавництва, і люди купляють. І тим більше я знаю, що у вас є багато, власне, історичних книжок. І зараз, як на мене, люди дуже зацікавилися тим всім. Бо я була в книгарні буквально цих вихідних. Люди приходять, хочуть купувати книжку там «Історію Степана Бандери», «ОУН», «УПА на Волині». Людей цікавить щось історичне, і можна навіть сказати, що читач став, якщо так можна казати, трошечки якіснішим під час війни. Він вже не хоче якоїсь такої звичайної літератури, такої дуже популярної. А вже хоче щось таке більш про Україну, про реалії світові, політичні тут. Чи відчуваєте ви це на собі? Що замовляють на сайті? Відчуваємо. Замовляють якраз історичну літературу. От. І біда тільки, що в нас немає зараз, війна нас вибила, і немає на сьогоднішній день оборотних коштів, щоб надрукувати книжки якраз на тему УПА, які порозкуповували. От на них якраз є попит, і треба вкласти якусь значну суму в те, щоб їх перевидати. Ну і мусово чекати, поки ми хоч трошки підзаробимо. От, як вам сказати, ясно, що люди зараз будуть цим цікавитися. Другий фактор ще нам в поміч той, що будуть перекриті канали для постачання російської книжки. По-перше, вона тут виконувала дуже часто підривну функцію. От, серед книжок толкових російських дуже часто сюди пропихали книжки, які просто були напхані цим руським міром і цією пропагандою, яку ми зараз бачимо. От, тепер, і крім того, Росія дуже багато коштів в це вклала. Держава дотувала, російська держава дуже дотувала книжкову галузь. Це в них за масштабами десь було після газу, нафти і електрики. Це далі наступний бізнес у них був, книжковий, в Росії. Страшні гроші вкладали. Бувало так, що на 10 років видавництво позбавляли будь-яких податків. Видавництво взагалі податків не платили їхні. Уявляєте, як можна було розвиватися? Але це в першу чергу для того, аби для пропаганди, правильно, головна мета була так? В цьому. Так, а як же ж? І вони сюди посилали книжки Пушкіна, Лермонтова, а між ними і оцих всіх своїх пропагандистів, яких ми тепер ото бачимо, і багато людей сьогодні їх проклинає за те, що вони з нами всіма зробили. От, так що є тут позитивні моменти, але є речі, які не завадило би налагодити. Ви розумієте, в нас в області колись була видавнича програма, яка повністю зруйнована. От. Я весь час на різних зібраннях про це говорю і цього разу скажу. Її почали руйнувати ще за Януковича, але так мляво. Була, значить, видавнича рада, яка складалася з фахівців. І на тій раді збиралися і голосували за книжкові проекти. Була певна сума, виділялася державних коштів. І шляхом голосування відкрито при всіх сиділи представники влади, сиділи представники спілки письменників, видавництва, поліграфісти, активісти там були в тій раді. І це можна було от один одному прямо в обличчя казати: ця книжка погана, ця книжка недопрацьована, а та така. Були суперечки такі, але це все робилося відкрито і всіх на очах. І ці гроші ділили. І дуже часто дотували, по-перше, молодих авторів, завжди був пріоритет. Особливо, коли це перша книжка молодого автора. Дотували переможців конкурсів літературних, дотували наших відомих письменників, таких там, як Лис, Гуменюк, який так, всі їх знають, але ж було б погано, якщо б їх не підтримували
скрізь підтримували, крім вдома. То може бути таке, що про дихи не знали, якби не то, програма от, ця, правда? Ця програма, вона не закривала всі проблеми, але вона була і дуже багато книжок виходило. І більше того, ці гроші вливалися назад у волинські друкарні і видавництва. Тобто був оцей такий взаємозв'язок. Гроші наших податків, платників податків знову ж таки до нас вертались, і вони тут в області працювали. Після тої руйнації, коли почали за Януковича, а потім продовжували, як нас був головою області Гунчик, він взагалі заявив, що книжка – це бізнес, і нам до неї нема діла. От. Ну, може й бізнес, я не проти. Хоча дуже маленький бізнес, дуже маленький в нашій державі бізнес. І це, і ну, докінчили, перевели це діло, поставили на тендери, вже далі більше ніяких обговорень, ніякої дискусії. Тендери могли вигравати з перевагою в 1 гривню. І що саме гірше, що навіть якщо і там книжки проходять по тих тендерах, то друкують їх в Житомирі, в Хмельницькому, де взагодно. А наші друкарні простоюють. Як зараз держава може допомогти книговидавництву? Чи все-таки треба перемогти тоді допомагати, чи вже допомагати? Як, знову ж таки, як є якась певна пропаганда українського? Що думаєте про це? Ну, звичайно, треба перемогти. От, без перемоги ми не зможемо. Ми будемо, як то кажуть, шкутильгати. От. Був позитив в тому плані, що держава не допомагала, але і не заважала. Правда, не заважала нам. А був вона час, коли заважала? Були часи, коли не так заважали, не можна сказати, що заважали, але закидали різними звітами. А для творчих людей ці звіти, знаєте, це вбивство. От, коли ми працюємо над книжкою і треба якісь папірці носити і здавати, і щось там, якісь печатки прибивати, це дуже, дуже вибиває з колії. Але вони не заважали. От, то треба, я би сказав би так, що зараз треба було би повернутися до якогось невеличкого фінансування книжкової галузі. Ну, бодай, я вже не кажу старших письменників, тих, котрі розкручені. Бодай дотувати молодь, бо молодь не має ні гроша. Вони мають тільки те, що вони створили. І в нас є дуже багато цікавих молодих людей, от, які вже давно написали свою першу книжку, і вони не знають, як її можна видати. От, якби держава хоч би їм дотувала. Хоч би дотувала. Зараз, дивіться, зараз завершиться війна. Я вірю, що наші воїни швидко їх здолають. От, зараз прийдуть ветерани, я вже бачу серед знайомих, вони пишуть фронтові щоденники. Вони в блокнотах різні нотатки про те, що вони пережили, як вони воювали. Вони захочуть їх опублікувати, а де вони візьмуть на це кошти? От якби держава такі речі підтримувала хоч трошки, хоч на умовах співфінансування, якусь програму обласну влаштувати, ну, бодай навіть для воїнів. От для котрі вернуться з фронту і будуть мати. Вони серед них також, до речі, ви говорили про книжкові проекти. Ми робили для міста Славутич чудовий альманах воїнів, творчість воїнів. І там двоє волинян, якимось чином вони в нас тут знайшли двоє. Один з Ківериць, а автор інший з Луцька. Дуже гарний альманах. І тут так само можна було б. Тобто є, тут можна придумати, бодай, якусь невеличку допомогу, щоб книжка не залишалася на узбіччі. Ще про популяризацію молодих письменників. Я знаю, що свого часу відомі письменники їздили з молодими в тур і їх нібито рекламували. Що спочатку там зараз, перед тим, як я буду виступати, нехай вже тепер дуже відомий Андрій Любка щось розповість, або так само Андрухович, який Жаданом їздив, хто б міг подумати, що Жадан нині теж мегапопулярний. Таким типу чином теж можна підтримувати якоюсь певною промоцією. Ну, треба сказати, що Жадана й самого так возили. Я ж кажу, що... Тому що я Жадана знаю давно. Ми колись, можна так сказати, тусувалися біля видавництва «Смолоскип». От. І я не раз собі аналізував, думаю, от Сергій зробив такий ривок, а мені не вдалося, хоч ми були в рівних умовах. От. Але його возили, там директор видавництва «Смолоскип», такий подвижник і патріот Осип Зінкевич, він їздив за кордоном, збирав гроші.
і мав за що. І він от талановитим людям допомагав. То й зараз воно так є. Ми, ну, зараз може менше, але колись спілка письменників регулярно організовувала за допомогою адміністрації. Ну, влада давала автобус, скажімо, там бензин, а ми їхали по селах, в глибинку туди. От на Полісся, Світязь, Зратно, Маневичі, куди завгодно. Де кликали, туди їхали. То завжди брали молодих. Завжди брали молодих, бо, ви розумієте, ну, авторові важко пробитися. Та навіть мені, директорові видавництва, важко пробитися як самому, як автору. А що вже говорити про молоду людину? Її держава просто повинна підтримувати. Гаразд. Ще запитаю нині про якусь таку тенденцію, яку теж простежую. Це вихід на міжнародний рівень. Коли в Польщі, наприклад, друкуються українські книжки для тих людей, які нині туди переїхали. Чи так само на якісь, ну, тобто, везуть якусь певну книжку з презентацією за кордоном, бо розуміємо, що тут дійсно є платоспроможність, можливо, десь просіла і ще якісь нюанси. Але за кордоном, зважаючи на те, що про Україну зараз активно говорять, українські книжки можуть бути популярними. Наскільки реально вийти на міжнародний рівень і, в принципі, що це може дати нам сьогодні? Дати може багато, бо то буде промоція української літератури. От. І є автори, яким вдається той бар'єр здолати. Ну, наприклад, я знаю, що зараз готується вихід в Польщі альманаху, присвяченого воєнній поезії. От. Мені навіть пропонували, але поки що мені не пишеться на цю тему. От. Але я не про це. Я про те, що вихід серйозної книжки в Польщі завжди впирається в перекладача. От. Видати кілька віршів – не проблема. От. І розмістити їх в польському альманасі. Але справа в тому, що в поляків з поезією ще гірша справа, ніж в нас. В нас віршів, ну, крім Ліни Костенко і Жадана, майже ніхто, ну, із Туса, скажімо, там, чи таких відомих дуже авторів. Вірші, я зі свого досвіду знаю, нереально продати в книгарні. Просто навіть книгарня не буде їх брати в продаж. Не буде. А в Польщі ще гірше. В Польщі ця галузь занепадає. От, якщо ми ще пишемо римовані вірші, то в Польщі вже цього давно немає. От, в Польщі проривними книжками... Репортажі, напевно. Публіцистика, проза. От, а для того, щоб таку книжку... І я думаю, що її реально видати, якщо хороша книжка, її реально видати в Польщі, але треба мати перекладача. Інакше нічого не буде. І можна знайти видавців. Я не раз був в Польщі, і сюди приїжджали колеги польські. Ми спілкувалися... От їздили по фестивалях. Це все можливо, тільки тут, бачите, тут треба гарних перекладачів, щоб книжка зазвучала добре польською мовою. Ще хочу запитати, хоча, напевно, на початку мали про це поговорити, а вже не на сам кінець, але все одно, чи мають українські перекладачі станом на сьогодні роботу? Чи от ви кажете, що ваше видавництво запрацювало, все вже ніби гаразд, вже відновлюється і нові проєкти є, але чи не довелося десь скоротити, можливо, персонал через те, що не так багато замовлень, як раніше? У нас персонал настільки маленький, що вже далі і нікуди скорочувати. Можна сказати, що видавництво напівсімейне. От. Хоча в нас є працівники, але вже далі нікуди скорочувати. Мені здається, що нам вдалося всіх тримати на плаву, і ніхто не розбігся. А в плані перекладачів ми видавали, звичайно, книжки, і дуже хороші книжки в перекладах. Ну, наприклад, твори Роберта Конквіста, оцього відомого професора, який писав про Голодомор і про Великий терор. Це «Жнива скорботи». І «Великий терор» – книжки, які нашуміли, які розлетілися великими тиражами наші. Ми видавали в перекладах з польської мови, з білоруської мови видавали книги. Причому з білоруської це ще було до того часу, як трапилася ця історія з Лукашенком. І все одно автор ледве не підпільно їх перевозив, він в нас видав. Частково така білінгва, частково українською мовою, частково білоруською книжку. А перевозив крадькома, бо боявся, що прикордонники, в нього білоруські прикордонники, просто відберуть. От, це ще не було цієї всієї історії з Лукашенком.
Ну, сподіваємося, що зараз вже ситуація виправиться. Диктатор в одній країні перестане бути президентом, а іншої може взагалі померти. І щоб в Україні все швидко налагодилося, і книговидавництво, і бізнес цей справді став досить добрим і прибутковим бізнесом. Ну і щоб українці почали більше читати. І думаю, після війни читач точно стане якіснішим. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що завітали до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Андрій Криштальський, директор видавництва «Терен». Побачимось ще обов'язково. Все буде Україна!